Se tu ami me e io amo te, stiamo un po' insieme. Але справжній зміст є такий: якщо ти любиш мене, а я люблю тебе, давай побудемо трошки разом. Delle scatole vuote alle persone. Не можна, не маємо права давати людям порожніх ящиків. Ma bisogna riempirle di senso. Потрібно наповнити ці коробки змістом. E questo è molto importante. Це дуже важливо. Michele, l'italiano è così. Звідки беруться ці образи? Чи це все-таки з життя, чи в вашій уяві, чи з книжок? Вона фантазія дала віка. Sì. 50-50. Metà vengono così dalla tradizione più che dalla fantasia. Cioè sono piccole storie sapienziali che esistono un po' dappertutto. Багато походять більше не так з фантазії, як з традиції. Традиція існує всюди. Sì, solo che poi la memoria un po' le cambia, perché non si ricorda bene come sono le cose. Що потім пам'ять вже так до порядку, собі не пригадує, як там було, і трошки дещо змінює. E vengono tutte in fondo rielaborate per uno scopo di tipo religioso, catechistico. І потім ті всі історії, я їх опрацьовую, тому що вони мають мету катехетичну, релігійну. Sì. In fondo il mondo è pieno di storie comunque, il nostro mondo vive di storie. Все-таки світ повний історії, наш світ живе історією. Ma le storie religiose non sono più molte oggi. Але релігійні історії стануть сьогодні і нема багато. E il linguaggio religioso alla maggioranza delle persone significa noioso. І для багатьох людей мова релігії може здаватися нудною. E invece si tratta di ridare un senso di piacere al raccontare, anche parlando di argomenti religiosi. І тому йдеться про те, щоб повернути таку насолоду, таку приємність, навіть коли розповідати історії на релігійну тематику. А скажіть, чи було у вас таке, можливо, в якийсь один момент ці історії закінчаться, чи ви не боїтесь цього? Ma credo, finisco prima io. Я думаю, що скоріше я закінчу свої історії. Кожного дня світ розвивається з неймовірними обертами. І змінюються погляди і вчинки людей, змінюється політична влада в певних країнах. Як, власне, людині в цьому світі, в такому нестабільному, сучасному нестабільному світі, зберегти свій внутрішній стержень? Come di preciso non lo so, ma so che lo deve fare, altrimenti si disperde, si perde, uno diventa come mangiato da tutto quello che capita e alla fine non è nessuno. Не знаю як це зробити, але однозначно можу сказати, що людина повинна це робити, повинна триматися, тому що якщо втратить цей внутрішній стержень, то вона буде поїдати все, що їй трапиться на шляху, і не розуміти нічого. Bisogna pensare, bisogna riflettere, bisogna avere qualche cosa dentro. Тому постійно потрібно думати, роздумувати і мати, зберігати щось всередині. O si diventa gusci vuoti. Бо інакше людина може перетворитися на пусту ракушку, не ракушку. І останнє питання. Одна читачка запитала, чи ви щасливі? L'ultima domanda, una ragazza, un lettore ha chiesto se lei è felice. Sì. Grazie. Grazie.